ЄСВ для ФОПів на загальній системі, а також самозайнятих осіб хочуть відмінити відповідно до нового законопроекту. Якщо ти хочеш розібратися більш детальніше в цьому законопроекті, обов'язково переглянь відео до кінця, я розбираю деталі. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю юридичні послуги індивідуальним клієнтам та бізнесу. Якщо тобі актуально отримувати безкоштовні юридичні консультації, обов'язково підписуйся на мій канал. Якщо тобі потрібні оплатні юридичні послуги, контакти для запиту до мене є тут на відео. У Верховній Раді станом на зараз є зареєстрований, а також його вже прийняли в першому читанні, законопроект 2166. Згідно законопроекту 2166, хочуть скасувати ЄСВ для ФОПів на спрощеній системі оподаткування, у випадку, якщо вони не здійснюють діяльність, а також скасувати подвійний розмір ЄСВ для самозайнятих осіб, які є паралельно і ФОПами, і самозайнятими особами. Станом на зараз в Україні є проблема про те, що фізична особа-підприємець або забула, або не знає про те, що вона фізична особа-підприємець, оскільки реєструвалась давно, і з часом їм приходить штраф від податкової з вимогою стягнути 20, 30, а то й 40 тисяч гривень за несплату ЄСВ. Такі штрафи обґрунтовуються тим, що згідно з закону з 2017 року ЄСВ нараховується ФОПам за кожен місяць, коли вони зареєстровані. Тому таким ФОПам треба закриватись, після того перестане рости ЄСВ. І це глобальна проблема. Проте, згідно вказаного мною законопроекту 2166, планується, що ЄСВ для ФОПів на загальній системі буде відмінено, якщо вони не здійснюють діяльність, а їм треба лише подавати поточні нульові звіти. До речі, на спрощену систему оподаткування ця норма не буде поширюватись, тобто ФОПи, які зареєстровані на спрощеній системі оподаткування і не працюють, все одно будуть зобов'язані платити ЄСВ. Тут виникає логічне питання, якщо для ФОПів-загальників скасують обов'язковість сплати ЄСВ, то чи проститься борг всім попереднім боржникам, тобто всім, в кого за ці роки назбиралися шалені борги? В поточній редакції законопроект нічого не згадує про прощення боргу боржникам. З одного боку, це нелогічно, тому що, ну як, новим людям звільнять, а старі будуть зобов'язані сплатити. Крім того, нелогічно і тоді виходить те, що багато людей сплатили ці борги, хто тоді їм буде повертати ці кошти? Теж питання логічне. Тобто, виходить, ситуація така. В кого з 2017 року по момент прийняття закону борг ріс, цей борг в них залишиться. Проте, з моменту прийняття нового закону, якщо ти ФОП-загальник, то борг по ЄСВ в тебе перестане нараховуватись. Звичайно, тут можна сказати, що в Конституції є норма, згідно якої закон, що скасовує відповідальність, має зворотню силу в часі. Проте до цієї норми закону також є і роз'яснення Конституційного суду, який пояснив чітко, що зворотню силу закон в часі має лише для громадян, тобто фізичних осіб, а для юридичних осіб і підприємців, наприклад, підприємців, які працюють як ФОП, закон не має зворотньої сили в часі, навіть коли відповідальність скасовується. Більш детальніше планую цю норму Конституції, а також рішення Конституційного суду розібрати в наступних відео. Проте, звичайно, прийняття такого закону, який дасть можливість звільнити ФОПів-загальників від сплати ЄСВ у разі нездійснення діяльності, може хоча б спровокувати шанс того, що судова система почне приймати рішення на користь платників податків і можна буде виграти суд і скасувати свій штраф. Крім того, в податковому кодексі є такий нюанс, що якщо два квартали підряд у вас є податковий борг по єдиному податку чи по будь-якому іншому податку, то вас перекидають з єдиного податку, тобто спрощеної системи оподаткування, на загальну систему. І вже з моменту перебування на загальній системі і не здійснення діяльності ви не будете платити ЄСВ. До речі, на своєму каналі я вже зняв відео про ЄСВ. В цьому відео я розказав, що таке ЄСВ, за що він платиться, на що він взагалі потрібен. Якщо тобі це актуально та цікаво дізнатися, обов'язково перегляньте відео, посилання на нього, як завжди, в підкасті. Окрім того, що цей законопроект покликаний звільнити ФОПів-загальників від сплати ЄСВ, також він і знімає дублювання зі сплати ЄСВ для самозайнятих осіб. Тобто, якщо самозайнятий зареєструється і ФОПом, і самозайнятою особою, буде платитися ЄСВ лише як від або самозайнятого, або як від ФОПа. Крім того, прийняття цього законопроекту поверне таке поняття, як сплячий ФОП. Колись до 2017 року було так, що ти здаєш нульові звіти, не платиш ніякі податки і все, твій ФОП відкритий, коли захочеш, відновиш діяльність. Тепер поняття буде наступне. Ти, наприклад, на спрощеній системі оподаткування зобов'язаний написати заяву про перехід на загальну систему оподаткування. На загальній системі будеш здавати нульові звіти, не платити ніяких податків і твій ФОП спить. Хочеш відновити свою діяльність, пишеш заяву на спрощену систему оподаткування, вертаєшся на єдиний податок і працюєш. Але тут треба врахувати один нюанс, що протягом календарного року на єдиний податок можна буде ставати лише один раз в рік.
Наголошую ще раз, що закон прийняли лише в першому читанні. Ще друге читання, підписання головою Верховної Ради, президентом і публікація. Тільки тоді закон вступить в силу. Я обов'язково буду слідкувати за прийняттям цього закону та повідомлю вам про те, чи його було прийнято, чи не було. Сподіваюсь, тобі було корисним це відео, ти будеш слідкувати за прийняттям цього закону разом зі мною. Обов'язково підписуйся на мій канал, пиши коментарі, став лайк цьому відео, поділись цим відео та моїм каналом зі своїми друзями, а також переглянь інші відео, що є на моєму каналі. А там вже багато цікавих відео для підприємців та громадян України.